Вітаємо, друзі. Ми продовжуємо наш прес-марафон в Центральноукраїнському бюро новин. Непереможний вітер. Так ми його сьогодні назвали, адже ми всі непереможні і віримо в наше ЗСУ. Оскільки Кіровоградщина залишається найбезпечнішою зараз областю, регіоном, ми продовжуємо працювати над тим, аби допомагати нашій армії, допомагати нашим військовим. І сьогодні вишикувалася чимала черга на станції переливання крові на обласній станції, яка знаходиться у нас в Кропивницькому, по вулиці Преображенській. Наші журналісти там побували від ранку, нарахували щонайменше сотню осіб, 30 вже здали кров, всіх приймають, всіх записують, 70 ще були в черги. Але медики попереджають про те, що кров будуть брати дозовано, тому що вона має певний термін зберігання. Тому всі, хто прийшли, але сьогодні вас, можливо, не приймуть. Ваші дані записують і потім викличуть в разі необхідності. Тож, пам'ятайте про це, пам'ятайте, що кров може знадобитися будь-якої миті, і це ваша допомога, ваша посильна допомога в нашій боротьбі. Наші військові продовжують боротьбу по всій території країни, йдуть запеклі бої, і це ні для кого не секрет, на Кіровоградщині поки що спокійно, і ми продовжуємо говорити про те, що люди з тих регіонів, де зараз тривожно йдуть бої, прибувають до Кропивницького, зокрема. І нашого наступного гостя представить Вікторія Телешкевич. Да. Прошу, дуже дякую, Юля. Ми абсолютно переконані, що влада робить те, що вона повинна робити, наша армія теж робить, а ми, як люди з кожною своєю професією, волонтери і волонтерки, можемо робити низові ініціативи. Одна з них дуже масштабна, стосується прийому і допомоги людям з тих регіонів, де зараз розгортаються активні бойові дії. Таких людей їде багато. Хтось їде в Кропивницький, хтось їде повз Кропивницький, їм треба пару годин або день перепочити. Багато людей звертаються на гарячі лінії, багато людей звертаються в форум «Милосердя», який сьогодні представляє тут Володимир Лебедєв. Це організація, я думаю, що всі ви знаєте, яка багато років допомагає нужденним, бездомним, всім, хто потрапляє в складні ситуації. І я, і від імені всього телеканалу, від журналістів щиро дякую, що «Милосердя» завжди поруч і завжди включається. Вова, розкажіть, будь ласка, як населення може допомогти сьогодні вам, як населення через вас може допомогти тим людям, які приїжджають в Кропивницький? Ну, во-первых, ми всі бачимо по місту куча машин, в которых сидят люди и с не нашими номерами. Там видно, что это Одесса, Харьков, Херсон. Даже если мы просто постучим и спросим, может, какая-то помощь нужна, это уже будет помощь, потому что люди ночевали на улице. Угу. Я не панікую, просто що це тяжело. Я так розумію, що ти бачив, да, такі, да, зустрічав, да, такі машини, безпосередньо стикнувся з людьми, які приїхали і не знають, ми куди звернутися. Ми спали, дзвінків було, я не буду тут з цифрами, да, кидатися, ну, дуже багато. І, понятно, ми всіх, кого могли, то прийняли. А во-вторых, що все одно люди оставались в машинах, спали, і був мінус. І ця картина мене сьогодні поразила просто, когда папа стоит, охраняет машину, а мама с ребенком спит, то... И я спросила, говорю, чого не заводять? А вона говорить, я боюсь, що типа зараз спалю, да, Дивіться, поки Володимир зараз ще розкаже нам, насправді, що ми можемо зробити прямо зараз, і ви всі також, поширюйте номери гарячих телефонних ліній. У нас є гаряча телефонна лінія міського голови, у нас є гаряча телефонна лінія голови обласної державної адміністрації, у нас є гаряча телефонна лінія обласного штабу. Ми зранку сьогодні перевіряли, да, не завжди відразу можна дозвонитися, але люди, які приїжджають до нас у місто, повинні знати, що є телефонні лінії, куди можна позвонити, де можна отримати інформацію про те, що можна поселитися за допомогою міської влади в дитячих садках. І зранку ми вже говорили, що, будь ласка, зносьте речі, якщо ви не можете їх принести, зараз Володимир розкаже, куди, де «Милосердя», зносьте речі, подушки, ковдри в найближчі школи, школи в Кропивницькому. Будь ласка, Вова. Да, це добре, що дійсно школи, дитсадики, тому що людям багато не треба, їм треба побути в теплі, и чтобы хотя бы в туалет сходить и руки помыть, хотя бы это, потому что они все бросили и приехали, как бы, ну, едут дальше. А действительно, нужно это одеяло, подушки, те же матрасы. Одежда тоже точно не нужна, потому что это, знаете, люди и так с одеждой, и сейчас точно о чем, а о одежде они не думают. Так же само
Продукты нужно только чай такой, что вот быстро съел и поехал. Это не те, которые крупы, там алия. Это сейчас никто не готовит и не вываривает. Это мы сейчас вот действительно в 11 часов, да, уже кормим людей. То есть мы приготовили на 40. А когда многие семьи очень это радует, многие, которые говорят, которые готовы к себе принять. То есть потому что все равно как бы людям нужен душ, люди, у всех дети, а вы понимаете, когда ребенок грязный и все остальное, это же тоже как бы и плач, и когда особенно это общая комната, это крики, и кто-то не может выспаться, и все, ну, как мы вот сегодня ночевали, то как бы если каждый возьмет по одной семье, пока вот действительно у нас все спокойно, и дай Боже, что будет. И я думаю, что если мы чем больше добра вот проявим, я думаю, Бог это увидит и... Володимире, ти говориш зараз, закликаєш містян, аби вони долучалися і брали до себе сім'ї. Можливо, якось ми можемо це організувати, хай до тебе повідомляють свої телефони, да, якось список можемо скласти. Смотрите, вже дзвонять, допустим, говорять, ми готові стільки. Я говорю, скидуйте мені вайбер, і от коли мені дзвонить уже сім'я, которой нужно жилье, і я говорю, от позвонила жінка, готова вас прийняти. І отак от, тільки що ми відправили вже 5 сім'ї, так, поняли? Давайте, чим ми можемо допомогти? Ми можемо показати на екрані номер Володимира, а ви маєте на увазі, що вам треба написати у Viber своє ім'я, контактний телефон і скільки людей ви готові прийняти. І Володимир вам у Viber відреагує або запише вас в список і так далі. Я думаю, ще це буде логічно. А ще краще, якщо всі сидять в соцсетях, і кожен напише, я готов прийняти стільки-то, і по-любому кожен зараз сталкується з біженцями, і хтось побачить, о, так це моя подруга, все може вас прийняти. І це облегчить нам задачу, тому що всі думають, що я теж в телефоні сижу і можу відповідати на это. А тут мы занимаемся более тоже глобальными вопросами, чтобы, ну, и, ну, короче. Тоді давайте так, зробимо конкретний підсумок. Можна про те, що кропивничани готові приймати переселенців на якийсь час, вам необхідно написати на телефон Володимира у Вайбері, скільки ви можете прийняти людей, залишити свій номер телефону і своє ім'я, і обов'язково зробіть про це пост у Фейсбуці або в мережі, якою ви користуєтесь, нехай ваші друзі також знають і бачать, і коли вони зустрінуть людей, які потребують допомоги, вони одразу скерують до вас. Да, не адрес писати, а телефон, номер писати, тому що це теж в цілях безпеки. Адреси писати не потрібно, повідомляємо лише номери телефонів. Номер телефону, да, і скільки людей готові прийняти. Якщо ви не готові прийняти людей, ви можете поділитися подушками, ковдрами, постільною білизною, вологими серветками. Да, от, допустимо, ми столкнулись на самом деле, от за що, по хімії, навіть от тот же банальный освежитель воздуха, он тоже необходим. А у нас буквально все за день ушло, потому что когда маленькие, у нас небольшие помещения, мы даже школу свою задействовали на Дворцовой тоже. Там сегодня пластами лежали люди. И знаете, мысль такая пришла, что приезжали там Порше, это, но люди были все равны, потому что оказались в такой сложной жизненной ситуации. И вот я о том, что надо оставаться людьми, не паниковать. И просто были уже случаи какие-то такие, ну, нестандартные, потому что у нас тоже есть группы свои, мы там общаемся. Я все-таки, да, говорю, что если мы останемся людьми вот в этом, в этой ситуации, то, гляди, действительно, все будет хорошо. А если мы вот это будем паниковать, начинать думать, вот мы для этого и созданы, чтобы люди не паниковали, чтобы они знали. Мы вчера столько визиток раздали, сказали, спрашивали у мам, у вас есть дети? Да. Вот знаете, что если останетесь без еды, мы сделали закупку, у нас будет чем поделиться. И она уже улыбается и говорит, большое вам спасибо. Ну, взагалі, мені здається, що ці низові ініціативи, все те, що ми можемо кожен з нас і кожна з нас зробити на місцях, да, це найважливіше, що зараз можемо зробити ми. Хочу сказати, що у нас є ініціатива Дмитра Семенюка, який зараз друкує листівки, на яких написано, будь ласка, виключайте світло в своїх квартирах в темну добу, доби, в темну пору доби. Дмитро за допомогою зараз компанії Офісмайстер надрукує кілька сотень цих листівок. Ми дамо номер телефону, будь ласка, пишіть йому в телеграмі, він передасть. Ви можете ці листівки наклеювати на під'їздах, щоб люди звертали увагу. Можна і треба плести сітки. Є ініціативи вже в Кропивницькому. Компанії, які займаються пошиттям одягу, у них є багато обрізків, вони будуть плести сітки, але потрібні сітки, рибальські сітки, на які нав'язуються оці такі тоненькі стрічки. У кого є рибальські
сітки. Будь ласочка, знову ж таки, звертайтеся, можете писати мені, Вікторія Талашкевич, в Telegram, Viber, можете писати в Фейсбуці. І на підсумку те, про що ми забули сказати зранку, знаки на дорогах. Якщо ви бачите будь-які позначки, нанесені на асфальт, кольорові, білі, зелені і так далі, засипайте їх піском, землею, стирайте. Українська армія не робить ніяких позначок на дорогах, це роблять тільки наші противники, це роблять тільки російські агресори. Це те, що ви можете зробити, не витративши ані копійки грошей, і, да? Будь ласка. І ще дуже важливо, от сьогодні задержання там було в центрі, ну, не в центрі, а возле ринка, ну, каких-то людей. Это, і люди сразу знімають. І це дуже велика ошибка, зачем видавати інформацію, ну, тому що, може, дійсно, там враги, ну, не знаємо, хто це, може, вони ще не знають, що з ними відбувалося. Я маю в виду, всі такі чрезвичайні происшествия лучше не знімати, а дійсно, пусть це, ну, как, бо сразу привичка знімати це, і це ж ми як на ладоні, виходить. Будь ласка, якщо у вас є бажання познімати щось, зніміть себе, запишіть спокійний стрім словами тепла і підтримки нашій армії, нашим волонтерам. Не знімайте пересування української армії, не знімайте те, що відбувається на вулицях. Якщо ви бачите, що патрульна поліція когось десь затримує, це їхня робота, не перешкоджайте їм. І ще знаємо, що в групах є в соцсетях, де кидають фальшиву інформацію, щоб наоборот нагнітати обстановку. То дійсно все перевіряйте і лучше між собою общайтесь і знайте, що де происходит. І дійсно не афішируйте ніде нічого. Да. Ну, а у нас є перші реакції на наш марафон. Пишуть підприємці. Ось Леся Прокопець, власниця салону «Егоїстка», яка вже повідомила про те, що вона готова долучатися до будь-якої допомоги і вже передавала і ліки, і гроші. Закликає це робити інших підприємців, не залишатися осторонь. Тож, якщо у вас є ініціатива і ви не знаєте, до кого звернутися, звертайтесь до нас, ми допоможемо, скеруємо вас і скажемо, куди можна відправити допомогу. Ми все тримаємо, всі контакти ми знайдемо, навіть якщо ми не знаємо, швидко це знайдемо. Тому, друзі, будемо пильними і залишайтеся в новинах разом з нами.